Пензель, фарби, мольберт та дзеркало. Замість звичного портрету з натури учасники срібного мольберту на другому етапі конкурсу малюють автопортрети. Передати власні емоції, риси характеру і, власне, свій образ за допомогою мистецтва зовсім не важко, зізнається художник з Ужгорода. Тарас каже, хто, як не ми самі, знаємо себе як найкраще. Важливо, в першу чергу, і технічне виконання, і манера, і знайти образ. Кожен дуже добре себе знає і малює, тому, думаю, легко. Впевнено та з академічними штрихами на полотно переносить власне відображення конкурсантка срібного мольберту Євгенія. Мовляв, окрім свого таланту, важливо показати майстерність своєї школи мистецтв. І поки картина на початковій стадії, ставлять необхідні задачі для продовження роботи. Правильно скомпонувати зображення, передати всі свої характерні риси, а ще трохи свободи фантазії. Мне кажется, данные конкурсы есть смысл устраивать для того, чтобы ознакомиться с разными школами разных регионов. Я стремлюсь к некой свободе в живописи, то есть как академизм, но более свободный. На один день Закарпатський краєзнавчий музей став своєрідною галереєю. Тут можна не лише побачити, а й почути шурхіт того, як працюють молоді художники. Роботи всі різні за стилем та технікою виконання. Хоч завдання одне, але кожен митець шукає свій особливий стиль. Тому й не дивно, що часто-густо художники надихаються не лише власною манерою, а й природою. Це природа, тут, в принципі, зараз все таке у колориті певному, тому він і проявляється. Фінішна пряма срібного мольберту вже не за горами. Наступного дня на учасників чекає останній етап конкурсу «Імпровізація», де художники не обмежені ні в стилі, ні жанрі.